В Україні дорожчають яйця. Лише за півмісяця ціни підскочили на 10 гривень за десяток. І це не межа, кажуть експерти. Скільки просять за яйця зараз і коли вони стануть золотими? Дивіться. Чубаті з оперенням на лапах або, як то кажуть, у штанях та звичайні. Пані Галина із села Федорівка тримає курок-несучок різних порід. У неї їх 30. Але зараз зібрати багато яєць не вдається. Кури оголосили зимовий локдаун своїм господарям. Щодня є тільки 5-6 яєць. Оці чорні, то вони несуться кожен день. Це то більш до м'яса ці великі брами. Господиня каже, прогодувати курку нині не дешево. У меню тільки натуральні корми. Не бояться йти. Ки були жовті, зеленого треба, кропиви треба трошки давати весною. Це літом заготовить, а зимою сухенькою давати, щоб вони їли. У вас домашні яйця? Домашні. Скільки вони вартують? Вони коштують 40 гривень, 10 штук. Пані Галина свій товар привезла на центральний ринок Рівного. Продає курей та яйця. Каже, у неї найдешевші. Ціни ще не піднімала, хоча її конкуренти вже правлять за десяток яєць півсотні гривень. Оце зібрані за тиждень яйця домашні. Пшениця зараз подорожчала, зараз пшениця почти 10 гривень кілограм. Того яйця подорожчали. У продавчині Надії та Наталії на прилавку широкий асортимент. Яйця крупніші й дрібніші, тому дорожчі й дешевші. Кажуть, залежить від виробника і категорії. Ціни коливаються від 25 до 39 гривень за десяток. Такі яйця підуть? Ціна яєць? До 20 грудня сталося подорожчання. Зараз всім людям важко жити, все дорого. Продавчині погоджуються, вартість зависока, люди обурюються та однаково купують. Хоч 10 штучок купили, бо ж нема грошей, що стає пенсії. І ще ж кажуть, будь дорожче, аж по 40, то я не знаю, як буде. Не будемо їсти. Лише за кілька останніх тижнів курячі яйця в Рівному здорожчали на 10 гривень. І це не межа. Фахівці цінову політику пояснюють не тільки сезонним коливанням, а й здорожченням кормів для птиці. А отже, зарізати курку вигідніше, ніж годувати її і чекати яєць. По сільськогосподарських підприємствах в середньому на 7% зменшилось виробництво яєць. Ми в цьому році по Україні маємо зменшення валового збору зерна на 15-18%. Маємо суттєве підвищення ціни на зернові культури в середньому в межах 70%. І тому маємо похідну підвищення цінової ситуації на яйця, тому що підвищилися складові собівартості продукції. Популярний продукт дорожчатиме ще, кажуть експерти. До кінця січня ціна на курячі яйця підвищиться. За десяток доведеться віддати не менше, як 40 гривень. Тож нині біля яток з яйцями черги. Люди купують хто десятками, а хто й лотками. Беруть на щедрий вечір і про запас. Скільки коштуватиме цього року великоднє яйце, навіть прогнозувати ніхто не береться. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.